доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Далі коротко про головні теми випуску. В Миколаєві відбулась хода на підтримку жертв насильства. На Херсонському шосе презентували мурал «Обійми себе». Прорив колектору на розі вулиць Потьомкінської та Другої Слобідської. З транспарантами та у помаранчевих накидках. У Миколаєві розпочалась акція «16 днів проти насильства». Павло Шульга – житель Миколаєва, виховує 8 дітей. Говорить, долучився, бо знає багатьох людей, які постраждали від домашнього насильства. У моєму житті дуже багато, в житті моїх однокласників були випадки, коли звершувалось насилля як над татом над мамою, мама над татою і над дітьми. І раніше це вважалось, що це добре, що це класно, коли дисципліна, що це треба дітей наказувати, батьки повинні, мати повинна бути на своєму місці, як казали тоді. Це тема, яку треба вичерпати в нашій країні для того, щоб діти виховувалися в сім'ях безпечно і батьки знали про те, що їх права треба захищати і піклуватися. Наші діти українські повинні зростати в люблячих сім'ях. Організували акцію співробітники Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації. Участь взяли близько 50 людей. Більшість з них у помаранчевих накидках з прапорцями та буклетами того ж кольору. Помаранчевий колір, він визначений символом нульової толерантності до проблем домашнього насильства. Сьогодні бачите в нас і розвитковий матеріал спеціально для того, щоб привернути таку увагу. І помаранчеві жилетки, і флажки, і надувні кулі спеціально для того, щоб якомога більше людей привернути до цієї акції. Учасники акції зібралися біля будівлі міської ради. Звідти вирушили вулицею Соборною. Всім перехожим роздають символіку та буклети. За інформацією Департаменту соціального захисту населення, протягом першого півріччя цього року звернулися за допомогою більше 3 тисяч осіб. Одна з учасниць акції Олена Мельникова представляє національну благодійну організацію «Позитивні жінки». Каже, насправді жертв насильства більше. Тому мета акції – привернути увагу людей і проінформувати, як і куди можна звернутися за допомогою. Щоб жінки не боялися звертатися за допомогою, телефони і контакти будуть розміщені на візитівках. Якщо дівчатам, жінкам знадобиться безпосередньо допомога, вони зможуть звернутися за адресами і в Центр соціальної служби конкретно. Де ця акція і акумулюється. Акція з боротьби проти насильства триватиме 16 днів. У цей період співробітники Департаменту соціального захисту населення організовуватимуть різні заходи, до яких залучатимуть молодь, поліцію та правозахисників. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Насильство – це сміття, яке треба виносити з дому. З таким гаслом у Миколаєві стартувала інформаційна кампанія «Розірви коло», направлена проти домашнього насильства до жінок. Акцію влаштували біля муралу «Обійми себе», що на Херсонському шосе. Івана, хвали Бога, учасниця всеукраїнської кампанії «Розірви коло». Дівчина пояснює, чому вирішила взяти участь в акції проти домашнього насильства. Це зараз дуже актуально, ця тема. Світ оновлюється, світ йде до рівності, і жінка повинна бути кохана, а не бита. І насильство – це неприпустимо, тому що кожна людина – це особистість, і повинні поважати її думку, і повинні приділяти їй увагу. Вікторія Лишак також долучилася до цієї акції. Дівчина говорить, близькі не зіштовхувалися з домашнім насильством, але ця проблема існує. Це зараз дуже актуальна проблема, так як і в світі, і в Україні, тому що дуже багато жінок потрапляють під такий вплив взагалі, і це, на мою думку, взагалі неприпустимо. Старший інспектор з особливих доручень управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції у Миколаївській області Олександр Козловець говорить, з вересня цього року у місті працює мобільна група реагування на випадки домашнього насильства.
Мобільна група проводить профілактичну роботу із особами, які перебувають на профілактичному обліку поліції у зв'язку із вчиненням домашнього насильства, та здійснюють контроль за встановленими обмеженнями щодо кривдників. Щоденно поліція у Миколаївській області документує близько 8 правопорушень, пов'язаних з домашнім насильством. Четверта частина цих правопорушень виявляється саме в місті Миколаєві. Поліція вживає постійні заходи не лише з метою документування таких правопорушень, але й припинення протиправних дій у сімейному середовищі. Директорка Миколаївського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Віра Гончарук каже, мурал «Обійми себе» намалювали у підтримку цієї акції, щоб підняти проблематику домашнього насильства. У місті Миколаєві за останні 9 місяців було більше 600 випадків насилля, яке було підтверджено, люди зверталися за допомогою, але, на жаль, це не остаточна цифра, тому що більшість все ж таки мешканців міста не звертаються за допомогою, не виносять, будемо так казати, це сміття з дому, можливо, десь не довіряють, можливо, десь соромляться цього, тому ці цифри значно більші. Символи всесвітньої акції «16 днів активізму проти гендерного замовленого насильства» є помаранчева та біла стрічки. Помаранчева стрічка символізує боротьбу з домашнім насильством, біла – ненасильницька діяльність щодо жінок. Директорка Миколаївського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Віра Гончарук говорить, у місті планують створити притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Олександр Гресь, Юлія Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. Через порив каналізаційного колектору та провалу асфальту під землю на розі вулиць Потьомкінської та 2-ї Слобідської перекрито рух трамваю номер 3 в обидва напрямки. Станом на 12:30 аварійна ділянка виглядає так. Спеціалісти комунального підприємства «Миколаївводоканал» проводять розвідку, встановлюють попередню причину та масштаб аварії. Сьогодні зранку розпочалися аварійно-ремонтні роботи на каналізаційному колекторі діаметром 600 мм. Зараз докопалися до колектору, глибина залягання 7 метрів. Проводимо огляд наших мереж. Зараз не зрозуміло, що повністю масштаб пошкодження. Відомо, що пошкодження сталося на каналізаційному колекторі залізобетонному діаметром 600 мм. Розкопавши колектор, робітники перекачали стоки, після чого його мають осушити. Сьогодні будемо працювати, замінювати трубу колектора на нову, на поліпропіленову, приблизно 10 метрів. Але зараз ще говорити зарано про об'єм робіт. Про проваля біля трамвайних шляхів повідомили ввечері 24 листопада. Перед початком ремонту каналізаційного колектора діра у асфальті виглядала так. Від водопостачання прилеглих абонентів водоканалу не відключали. Речниця комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Анжеліка Войлокова телефоном сказала, що сьогодні рухомий склад 3-го маршруту перенесли на колію 11-го. Коли тимчасово закрита трійка знов почне курсувати маршрутом Чорноморський суднобудівний завод 10-та воєнна, залежить від закінчення ремонту колектору. Станом на 19:30 ремонтні роботи тривають. Їх планують завершити сьогодні. Телефоном говорить речниця комунального підприємства. Підприємство «Миколаївводоканал» Ірина Крісанова. Орієнтовний час закінчення робіт не називають. Компанія «Нібулон» планує при в'їзді в Матвіївку побудувати новий зерновий термінал. За чи проти жителі мікрорайону, дізнавалась Ніна Булах. Геннадій Кирильченко більше 40 років живе в мікрорайоні Матвіївка. Чоловік проти будівництва терміналу. Каже, зараз будинок з видом на річку. Хоче, щоб так і залишилось. Переважно дмуть східні вітри. Постійно цей весь пил буде тут. Вони кажуть, що вони тут зроблять пляж. Хто на цей пляж піде, коли вся вода буде коричнева? Та люди наші всі проти. Уявіть, 24 години на добу – це буде гуркіт і все інше. Тут на берег приїжджають люди з міста з наметами, відпочивають. Тут їм ставлять контейнер. Звичайно, є безлад, але не такий, як тут буде. Маргарита Прусова показує на місце, де компанія «Нібулон» планує побудувати зерновий термінал. Ділянка розміром 5,6 гектари. Це є рекреаційна зона.
Ми занепокоєні тим, що перевод нашої рекреаційної зеленої зони в промислову перекриє доступ до Матвіївці як до зеленої зони, яка зараз є єдиною у Миколаєві, яка є зеленою і у якої немає ніяких промислових забудов. І саме тому у нас живуть багато людей, які саме і приїхали у город у поисках у цієї тишини, тиші, чистоти оцієї. Також від траси до у північному напрямку планується на ділянку у 2,5 гектари зробити відстойник для вантажівок. Це теж неприпустимо, тому що ця ділянка є дуже цінним природним осередком, тому що на цій ділянці росте рідкісна краснокнижна рослина, це ковиль краснокнижний, і це теж визиває занепокоєння населення. Вчителі школи номер 24 збирають підписи батьків та учнів за будівництво нового терміналу. Директорка школи Тамара Жеребцова говорить, компанія «Нібулон» допомагає школі з 2006 року, тому вирішили її підтримати, але роблять це в позаурочний час. Ми поважаємо думку кожного мешканця. Звичайно, що є і проти, є і за. Ми були за. Ми це робили не в робочий час, не використовуючи освітній процес. Коли я виступала в суботу на цих громадських слуханнях, я теж наголосила на тому, що я виступаю як мешканка, не як директор школи. Я ж теж маю на це право. Олексій Вадатурський, генеральний директор компанії «Нібулон», каже, якщо жителі мікрорайону не підтримають будівництво зернового терміналу, то Матвіївка залишиться без інвестицій і не розвиватиметься. Якщо буде тут супротив, зробимо все для того, щоб знайти інше альтернативне місце, але від цього Матвіївка залишиться з силікатним заводом, залишиться з тими неудобями, залишиться з тими прожектами, залишиться зі всім, так як через рік, через два, через три будуть багато людей ходити і просити, а чому ви в нас не будуєте, так як в інших регіонах України? На цьому участку, де ми плануємо будівництво, або планували будівництво, або ми вийшли з намірами на будівництво цього об'єкту, то в даному випадку там немає ніяких зелених насаджень, там немає нічого, крім незручностей і місцевих свалок, мусора. Там нічого сьогодні немає. От тому ми на вільній ділянці повністю запланували будівництво цього об'єкта. Повністю на вільній сьогодні ділянці, яка розташована буде за 100 метрів від першого вже забудови. Компанія «Нібулон» пропонує внести до генплану міста зміни щодо розміщення об'єкта будівництва на двох земельних ділянках. Це буде високотехнологічний зерновий термінал та майданчик для відстоювання вантажного транспорту. Маргарита Прусова зібрала 1000 підписів проти будівництва терміналу. 70% опитаних жінкою жителів проти, 25% розділилися навпіл. Одні за, інші не визначилися. Цього тижня в міській раді планують провести громадські слухання, де жителі Матвіївки представлять свій екологічний проєкт. Замість терміналу – рекреаційна зона. Ніна Булах, Ігор Чорний, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні в Миколаївський зоопарк городяни принесли 20 рудих каженят, які впали в зимову сплячку. Про це повідомив директор звіринця Володимир Топчий. Звідки взялись ці летючі тваринки та скільки часу спатимуть, вже завтра дізнаватиметься моя колега Світлана Кльосова. І на цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам вдалого завершення вечора та приємних подарунків.